Всім привіт! З вами Андрій Логащук. І в мене для вас класні новини. Ми віримо в позитив. В Росії червоний рівень вогненебезпеки. Збірна України з футболу презентувала нову футбольну форму. І це викликало неабияке загоряння в російських медіа. На нових футболках збірної зобразили Україну з Кримом та Донбасом, а родзинкою стали написи «Слава Україні» та «Героям слава». В МЗС країни-агресора уже прокоментували нову форму і закликали УЄФА заборонити її. Мовляв, «Слава Україні» – це нацистське гасло. Ну, звикли деякі росіяни то карту світу перекроювати, то історію, то чужу футбольну форму. Та й підгорає. А ми певні, що нова футбольна форма класна. І віримо в підопічних Андрія Шевченка. Вже сьогодні наші спортсмени зіграють останній контрольний поєдинок перед Євро-2020 проти Кіпру. До старту фінальної частини Євро всього лише тиждень. І нашим хлопцям потрібно набратися впевненості та зіграності. Тому вболіваємо за Україну і побажаємо побільше забивати. Бо саме реалізація гольових моментів, як показали контрольні поєдинки, головний аспект гри, над яким ще доведеться попрацювати. Тож чекаємо розгрому. А ви пишіть в коментарях, на який рахунок матчу Україна-Кіпр очікуєте. І обов'язково підписуйтеся. Тому що в найближчий місяць ми дуже часто будемо говорити про футбол. А поки збірна України готується до Євро, рівненський Верес святкує перемогу у першій лізі. Напередодні рівненський клуб здобув розгромну перемогу над «Авангардом» з рахунком 5-1. І поки рівненські футболісти один за другим забивали м'ячі у ворота краматорської команди, у Рівному гримів концерт за участю гурту «Бумбокс». Таким чином клуб з Рівного яскраво відзначив вихід до прем'єр-ліги чудовою перемогою та класним концертом. У Рівному знають усі дієві способи кинути курити. Жваве обговорення у фейсбук-пабліку «Вилкамікс Рівне» викликав допис однієї користувачки. Ми спочатку теж хотіли щось написати в коментарях. До прикладу, порекомендувати репетитора з української. Але там і без наших коментарів з'явилося достатньо хороших порад. Отже, в нашому ефірі топ найпопулярніших способів кинути курити від рівнян. Спеціальні препарати, таблетки і пластирі. Допомагають не усім. Місцевий коваль. Не той, що політик, а той, що лікує молотом і наковальнею. Монах, відомий з усіх стопів у Рівному. Отець Олександр. Алан Карр і його широковідома книга. Також допомагає не усім. Сила волі. Найскладніша, тому що далеко не усім під силу. Дихальна практика з йоги. Найпростіше, тому що рекомендує дихати повітрям замість диму. І, звісно, Бог. Але коментатори уточнюють, що він не кодує від залежності, а звільняє від неї. Щоб це не означало. Обирайте свій варіант. Пишіть в коментарях, що вам допомогло, а що ні. А ми спробуємо усі 7 способів і розкажемо вам, що нам справді допоможе. І для класного настрою оцініть кавер від дубинських студентів на пісню «Соловей» гурту «Go Away». Студенти Дубинського коледжу культури та мистецтв під керівництвом Ольги Кириченко та Оксани Мухи за участі звукача Олексія Мосійчука та відеомайстра Назара Бречка створили чудове, на нашу думку, відео «Милота». Шукайте лінк на відео в описі і слухайте українську музику. А з вами був Андрій Логащук. Дивіться класні новини. Тут ще багато цікавого.